13.30 на телеканалі «Поділля Центр» – час новин. У студії Надія Драганчук. Вітаю. Дівчинка з політравмами, яка потрапила в аварію в ніч проти 30 травня, наразі дихає самостійно, без допомоги апарата штучної вентиляції легенів. Про це повідомила головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. За її словами, стан дитини лікарі оцінюють як середньої важкості, інших двоє дітей перебувають у травматологічному відділенні. Одну з них готують до виписки, повідомила Наталія Зимак-Закутня. Нагадаю, троє дітей перебували у салоні автівки, яка врізалася у лісовоз на в'їзді у Хмельницький. За кермом легковика був директор Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаїв. Зовнішнє незалежне оцінювання з фізики сьогодні складають абітурієнти з Хмельниччини. В області діють три пункти тестування. У Хмельницькому національному університеті, Міжрегіональній академії управління персоналом та Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. На іспит зареєструвалося 791 учасник. Останнє ЗНО відбудеться 13 червня з хімії. У Хмельницькому абітурієнти складатимуть тести у трьох пунктах. На тестування з цього предмету зареєструвалося 822 учасники. У Шепетівці вперше за несплату аліментів у боржника вилучили автомобіль. Машину ВАЗ затримали поліцейські на Грицівському посту за допомогою комплексу відеоконтролю «Рубіж». Про це повідомив начальник управління Державної виконавчої служби у Хмельницькій області Роман Касянюк. Стосовно Шепетівки, то там перебуває рішення суду, де боржник майже три роки не сплачував дитині жодної копійки. Даний виконавчий документ до нас надійшов із Тернопільщини за належністю, оскільки боржник змінив місце проживання. І завдяки нашим діям по арешту і розшуку даного транспортного засобу, останній зараз вилучений у боржника, готується його визначення вартості і майно перейде на реалізацію. В результаті відкритих торгів в системі СЕТАМ майно буде реалізовано і кошти підуть на погашення заборгованості, яка зараз станом на сьогодні становить понад 33 тисячі гривень. У Хмельницькому найбільшу суму аліментів – 150 тисяч гривень – виплатили після продажу автівки та половини квартири боржника. За 5 місяців в області погасили борги у сумі 66 мільйонів 200 тисяч гривень. Кошти від вилученого майна передали на утримання 22 тисяч 426 дітей. Спецавтомобіль для автономного забору донорської крові отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Про це повідомив її головний лікар Ярослав Столяр. За його словами, автівка надійшла як гуманітарна допомога. На цьому транспорті можна виїхати у будь-який населений пункт області та здійснити забір донорської крові. Подарований автомобіль розрахований на три робочих місця, має кондиціонер та дизельний генератор. 14 червня медики обласної станції переливання крові вперше вийдуть спецавтомобілем на вулиці міста. Автопробіг за доступне розмитнення європейських машин відбувся у Хмельницькому. Організували захід представники обласної громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Її керівник Максим Вікалюк каже, така акція в обласному центрі відбулася вперше. Ми хочемо показати людям, що зараз необхідно зробити доступне розмитнення, щоб кожен громадянин, який живе там чесно на одну зарплату, міг собі дозволити розмитнити автомобіль, там привезти з-за кордону з іноземною реєстрацією. Долучився до акції Валентин Фетісов. Чоловік придбав автівку за кордоном більше року тому. Розмитнити не може до цих пір, бо, каже, ціна за українські номери перевищує вартість самого легковика. Розмитнити бажання є дуже велике, але немає поки можливості розмитнити по нормальним відсотковим ставкам. Тому що зараз, щоб розмитнити, ну, грубо кажучи, це вийде таких три автомобілі. Ну, простіше його продати, загубити, не знаю, що зробити, і купити собі ще один через рік ще один. А це відомий серед автолюбителів білий запорожець. Цей Микола, як ми його назвали, Микола Запорожець, він куплений у Львові за в районі 300 доларів ми його купили. У Львові зняли його тут з реєстрації і повезли до Польщі на розмитнення.
Процедура виявилась надзвичайно простою. Ми за $250 поставили його на польську реєстрацію без жодних проблем чи обмежень. Єдиною вимогою, яка була під час розмитнення цього автомобіля, це було проходження технічного огляду. Автопробіг за доступне розмитнення машин із євро-номерами у Хмельницькому провели вперше. Кермувальники на 31 автівці зробили коло через усе місто та фінішували на Майдані Незалежності. Тетяна Присикар, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. 15 спортсменів із Деражні представлять область на чемпіонаті України з пляжного волейболу серед учасників віком до 14 років. Змагання стартують 14 червня в Затоці Одеської області. Туди команда виїхала сьогодні для проведення навчально-тренувальних зборів, розповіла тренер волейболістів Юзефа Слівінська. Каже, спортсмени хочуть випробувати тамтешній пісок. За всеукраїнську першість зіграють 13 дівчат та двоє хлопців із Деражні. Загалом на чемпіонаті України з пляжного волейболу змагатимуться 78 команд. Головними суперниками для своїх вихованців Юзефа Слівінська вважає волейболістів з Рівного і Чорноморська. Ми провели в себе першість деражнянської дюж віком дітей від 5 року та молодші. Це підготовка була до чемпіонату України. Діти пройшли сітку на 12 команд, зіграли. А 3-4 ми робили турнір міжобласний, в якому прийняла участь Вінницька, Житомирська і Хмельницька область, 16 команд, також від 5 та молодші. І діти пройшли і набрали рейтинг. І відповідно того рейтингу, який вони посіли на цих змаганнях, вони заявлені на чемпіонат України. Це була остання інформація цього випуску. Про новини на 17 вам розповість моя колега Дарина Денисенко, а я прощаюся з вами і бажаю вдалого дня.